Останні рівненські відпочивальники, що прямують до Туреччини, завершують проходити митний контроль. Відсьогодні літаки до Анталії з Рівного більше не літатимуть. Все через малий пасажиропотік. Ну, взагалі це сумно, тому що, приміром, я мав повернутися в Рівне, знов таки, а тепер в Києві, мені на інший день на роботу, і я тепер не знаю, як я буду встигати, і це буде важко. І погано, тому що добре, коли в місті свій аеропорт. Дуже погано. Чому? Тому що ми рівненські громадяни, ми хочемо, щоб комфортно літати з міста на місто, не їздити по іншим містам України. Керівництво аеропорту розповідає, туристична компанія зняла з рейсу свої чартери через малу кількість пасажирів. Мовляв, нерентабельно здійснювати польоти до Туреччини, коли на борту немає навіть і половини з можливих пасажирів. Кажуть, така тенденція спостерігається по всій Україні. Сам літак 170 місць, а загрузка, як бачите, 68, 58. І ми зізвонилися з регіональними аеропортами, наприклад, Кривого Рога, Чернівців, там, Вінниці. У них теж така сама загрузка. Причиною малого пасажиропотоку, ймовірно, може бути і вірус Коксакі. Він поширений в екзотичних країнах, а хворіють ним діти в основному до 10 років. Та самі відпочивальники, що повернулися з Туреччини, про хворобу вперше чують. Ми нічого не знаємо. Ми тут перший раз почули. Про цей вірус? Так. Да. Нічого не знаємо. Скажу відверто, не знаємо, яка там ситуація, але там нічого немає такого. Це чути тільки в Україні. Оцю клоунаду ми побачили тільки в Україні. В Турції цього нічого яка немає. Яка Турція? Нічого не чули, перший раз побачили в аеропорту, нічого не чули, не бачили, поки не приземлилися, побачили людей в масках, ми навіть не зрозуміли, щось в Рівному сталося. Нічого в Турції про це не чути. Загалом на борт останнього чартеру з Рівного до Анталії піднялося майже 70 пасажирів. Та повертатимуться вони до міста вже через інші литовища. Польоти з Рівного розпочнуться вже у вересні. Та маршрут пролягатиме вже до Єгипту. Михайло Присяжнюк, Євген Миренчук. Новини Рівного.